А це постефір проекту «Говорить Великий Львів». Традиційно спілкуємося з нашими гостями ефіру, тому що є запитання. Пані Оксано, пані Ганно, до вас є запитання від нашої аудиторії. Давайте ми трошки станемо так, щоб нам було зручніше всім разом, спілкуємося. Шановні пані, запитання від нашої аудиторії було протягом нашого ефіру, звучало десь приблизно так, що опозиціонерка, яка склала конкуренцію чинному президенту Лукашенку, все-таки пішла за чоловіком. І чи можна поєднувати політику і сімейне життя? Тому що вона виїхала, чи то її вивезли за кордон, і вона писала відеозвернення, дуже часто згадувала про своїх дітей, і багато хто говорить, що воно було написано під тиском, і що її шантажували дітьми. То як ви вважаєте, пані Оксано, пані Ганно? Ну, це її вибір. Знаєте, можливо, в Україні ми проходили кілька революцій, тому було трошки по-іншому. Коли моя коліжанка Любомира, пам'ятаю, під час Майдану була напад, тоді, пам'ятаєте, було по Липинську такий похід молоді великий. Пам'ятаю, я тоді вірвалася на один з каналів наших місцевих, які транслювали в прямому ефірі, і сказала: батьки, заберіть дітей з вулиць, і треба знімати балаклави і маски, тому що піти ми маємо бачити провокаторів. Тому що насправді провокатори дуже часто в таких ситуаціях, як зараз Білорусь терпить, є дуже різні, і буде дуже різний вибір. І треба було тоді зайти в натовп і зупиняти тих дітей, і пояснювати їм, чому їм їхнє місто важливе, чому його потрібно захищати, а не знищувати. Тому що в руках була бруківка, в руках була арматура, і були зазивали, які не зрозуміло, звідки з'явилися у Львові, які не знали, хто така я, хто такі інші жінки, які тоді там зупиняли тих дітей. І я вам скажу, що інколи страх пропадає, коли ти розумієш, що ти повинен захищати у різний спосіб і своїх дітей. І мені здається, коли ти думаєш про країну і про можливості в цій державі, де ти живеш, то ти будеш ті національні інтереси дуже чітко прослідковувати і захищати. І тому, як мама, я думаю, маєш більше сили до боротьби, захищати, робити комфортним твоє місто, щоб дійсно сьогодні, в даному випадку, львів'яни, в Великому Львові, мають відчути цю безпеку і комфорт життя. А ще, якщо говоримо про геобезпеку, це ще більше завдання, яке, я думаю, тут Ганна скаже, наскільки це важливо. Вам передали, Стефан. Ну, насправді, якщо ми проаналізуємо такі величезні країни, які зробили прориви і яку роль там відігравали, зокрема, жінки, ну, наприклад, держава Ізраїль і непрості відносини Голди Меєр з її власним чоловіком, які випробовування, зокрема, через державотворення, укріплення незалежності держави Ізраїль, які 72 роки вже було, і її особисту роль, як це вплинуло на сімейні відносини. Очевидно, ми бачили, наскільки це складно було. Є приклад Гані, і так само, наскільки дружина підтримувала і взагалі. Тобто, ви знаєте, дуже важливо, щоб були в сім'ї однодумці, світоглядні і готові до того. Я, наприклад, скільки спостерігала за, наприклад, політичним дисидентом Євгеном Сверстюком, який декілька років тому пішов з життя, але який в нього, коли він був на засланні, він писав листи, як його підтримувала дружина. Тобто це ті люди, які вони розуміли, що є якась вища ідея, ради якої вони розуміють, що навіть якщо прийдеться пожертвувати одним одним, не просто розлучення, а навіть фізичне життя, але вони об'єдналися ради чогось вищого. І мені здається, що ми живемо в сучасному суспільстві постправди, такого, знаєте, споживацтва, такого, де якісь цінності, де люди не готові до певної жертовності. І те, що відбувається в Білорусі зараз, це певна ціна. Україна платить досі, коли ми щодня маємо чи поранених, чи ми маємо, на жаль, загиблих. І ми розуміємо, нам хочеться пошвидше вирватися із оцього пекла руського міра, з цього зашморга і сфери впливу Російської Федерації. І цей шлях до свободи, він вимагає того, щоб в родинах, крім того, що люди не завжди, в нас є безпекові гарантії, ти ніколи не знаєш, а що з тобою буде завтра. І я пам'ятаю, скільки моя мама переконувала поїхати з Майдану, коли ти отримав перше сиве волосся, щоб, не дай Боже, там нічого не сталося, забравши дитину, якій було 3 роки. І правда, як ми шукали Ігоря Луценка, якого викрали, і потім знайшли, до речі, львів'янина Вербицького, загинув, а Ігоря нам вдалося врятувати. Я пригадую, як ми їхали і випрошували комісара з прав людини в Страсбурзі, щоб він негайно приїхав в Україну на Майдан, бо розстріли можуть забрати ще кількість поважних людей, які думають і які є елітою в Україні. І тому я думаю, що зважаючи на той розвиток подій, які можуть там далі бути, от я думаю, що дуже важливо, ви розумієте, бути готовим до того, що ну і взагалі наша боротьба за нашу незалежність 100 років тому і там зараз часто доводиться жертвувати найдорожчим.
ради якоїсь вищої ідеї. От ви сказали про русський мір. Українці дійшли до того, що ми не є братніми народами, по-справді так цілісно, після 2014 року, коли відбувся Майдан, коли відбулося вторгнення. Білоруси, по суті, зараз мають схожу історію. Вони теж стоять за ті самі схожі цінності, за демократію, за вибір. Але чи вони дійдуть мирно, без втрати території, без такої великої кількості жертв, розуміння до того, що Росія все-таки ворог, і якби не було, також окупант і для Білорусі. Пані Ганно, як ви думаєте? Ну, я думаю, що дивлячись на Україну, на кількість загиблих, і дуже багато є волонтерів, які в Збройних силах України допомагають нам давати відсіч, стримувати агресора. Хоча в білоруському суспільстві дуже сильний вплив медіа російських, які нав'язують ці наративи. Коли ми бачимо в ефірах спільні ведучі з Москви і з Мінська, ми бачимо, як через так називаємо дома культури, а насправді це російські ФСБшники, які мають свою всю агентуру, мережу і так далі, підривають цю ситуацію. Тому, очевидно, які будуть сценарії, дуже багато залежить від того, чи Захід зробив висновки із вторгнення Росії в Україну і тимчасову окупацію Криму і окремих районів Донецької та Луганської областей. І щоб зараз цього уникнути, Захід мав би не тільки говорити з білорусами, намагатися шукати через країни Балтії, Польщу і так далі, але й впливати на Путіна. Що якщо Путін, ти почнеш вводити війська під соусом штучно організованим там проханням лідера чи когось з Білорусі, то очевидно, Захід ніколи не використовував таких вже конкретних, як відключення від SWIFT-рахунків. Путінська економіка зараз просіла. І Путін чітко розуміє, що йому прийшлось вносити зміни до Конституції, що в нього це такий колос на глиняних ногах. Але Захід не повинен чекати, чи білоруському народу вистачить терпіння, і чим більше жертв, тим тоді вони підуть на якісь вже відверті кроки. Можна попередити деякі негативні сценарії, чітко розуміючи, що в запасі є в Путіна, якими варіантами він може далі ескалувати ситуацію там. Пані Оксано, до вас запитання. Останнє із новин про те, що міністр внутрішніх справ Білорусі попросив вибачення у протестувальників, яких побили. Чи цього достатньо? Як ви вважаєте, і взагалі оце от публічне вибачення, чи він боїться повторити долю свого колеги в Україні, якому довелося втікати? Ну, ви бачите, я на передачі запитувала журналіста, який спілкується напряму з білоруськими зараз журналістами. Власне, це дуже цікавий процес такої добровільного переходу. Тобто, коли бачать, що вони не можуть вбивати своїх співгромадян, і коли Білорусь буде єдина, то, власне, історію дивившись попередньо, попередній і голова ЦВК, як вони згадували, і такий же ж його, як ви кажете, той, що сьогодні перейшов на бік людей, вони ж вбиті. Тобто, якщо ми побачимо історію, як знищувались і фізично, і безпосередньо залякувалась опозиція, то ми будемо розуміти наступні сценарії. Я сподіваюся, що транскордонна співпраця Україна-Польща-Білорусь виховала велику частину дуже таких лідерських якостей в молоді, які зможуть давати ту відсіч, які готові сьогодні брати відповідальність і в новому уряді, в новому парламенті, і того ж таки, можливо, те, що найправильніше зараз, як говорять експерти і міжнародники, це перевибори, так? Бо це демократична країна, хоче мати відповідно не лише на словах, а на реальній справі. Тобто цей диктатор має піти в той спосіб, коли цих людей або цю еліту замінять. Можливо, через певною мірою, ну, в нас, напевно, та люстрація не так пройшла. Я думаю, що тут буде значно помилки будуть враховані. І от дай Боже їм вистояти. Те, що я склала на початку. Ми, Україна, я би дуже хотіла, щоб ми приймали лідируючі позиції, бо нас дуже точно має боліти, бо це дуже близько. І тут Великий Львів, він взагалі знаходиться дуже близько до Рівного, далі до Луцька, де з цього боку ми маємо наших сусідів. Мені здається, що для нас сьогодні дуже важливо проявляти цю проактивну позицію і те, що ми можемо підтримувати. Бо сьогодні і культура, всі, які є, ну, скажімо так, комунікації через соцмережі з представниками Білорусі, вони чітко говорять, вони хочуть, щоб називали Білорусь, а не Білорусія. Вони сьогодні хочуть біло-червоний білопрапор з гербом, бо в них прокидається ця національна ідея. Вони хочуть говорити білоруською, як ви сьогодні дали можливість кільком людям говорити саме своєю рідною мовою. Тобто оця система, мені здається, єднання і, можливо, переусвідомлення їхнього ставлення до того, що в Україні війна з Росією, і що це агресор, і що це Москва. Я думаю, що дасть можливість і пошту все ж таки вистояти і зробити ці зміни. Нам би дуже цього хотілося, бо, повірте мені, оцей хаос, який народжується в тому континенті, це є велика геополітична небезпека, на яку сьогодні вже треба дуже швидко і дуже чітко реагувати.
Дякуємо вам. Це був пост-ефір проекту «Говорить Великий Львів». Спілкувалися ми з народними депутатками 8-го скликання. Ганна Гопко та Оксана Юринець були разом з нами в соцмережах. Це був проект «Говорить Великий Львів». Зустрінемося вже наступного тижня в ефірі, а вже завтра ви мали можливість познайомитися з нашою редакторкою Іриною Скіць. Тепер вона підсумовує все, що було в програмі цікаво та з іронією, тож не пропустіть по шоу проекту «Говорить Великий Львів». Thank you.